Любій мамі на небесах, прости, пам'ятаємо, любимо. Мамочка, як погано без тебе, як тебе часом не вистачає. Підіймаю погляд на небеса, але Господь твій погляд не посилає. Я прошу його, ну хоч разок, дай мені, мами, лик живий побачити. Але з небес лише крапельки дощу, шепоче тихо, мама тебе бачить. Наша мама померла 24 серпня 2024 року об 19-й годині. Вона дуже любила своїх дітей, внуків, правнуків, невісток, зятів. Ніколи не забувала всіх. Привітати з днем народження, зі святами. Сьогодні 31 октября 2020 год. Пожалуйста. Дорогі мої діти, вспоминайте мене вічно. Внуки, діти, правнуки, не забувайте мене, вічно вспоминайте. Вічно вспоминайте. Вот. Давай, ты голубой. Что-нибудь расскажи. Да что-нибудь. Живите дружно, не ссорьтесь. Чтоб прожили вы дуже-дуже хорошо. Чтоб я не плакала на тем свете за маму. А все. Что и все? А что же еще? Так, не пластик, и все будет окей. Жилетку 11? Сьогодні, яке у нас число сьогодні? 31. Ух ти, 31 октября 2020 року. 31 октября 2020 год. Так, шо, ну що, що ти ще скажеш? А що я вам скажу ще? Привіт, Зіні, Міні. Не хочеш, як хочеш. До свидання. До свидання. Морозник набирає силу. Дивіться, як він красиво цвіте. Морозник. А цей. Ідемо далі. Як вам такі піони? Ред Шарм. А це малинового кольору піони. Красиві. Так, а тіди. Два куща, три куща красивих піонів. Малиновий бджілка ласитись. Утекла. Цвітуть нарциси. Які вони красиві, друзі. Нарциси. Ідемо далі. А як вам такі? Ярко-ярко. Жовті лілії. Ярко-ярко жовті лілії. Красиві. Ой, красиві. Ярко-ярко жовті лілії. Ідемо далі. А як вам така трояндочка? Красива, не?